У Каті в дворі теж є верба. Вирішила подивитися, як у них тут з вербою. Теж, бачите? Сьогодні на вулиці мороз. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зранку прокидаюся, збираюся. Думаю, хай там Катя поки збирається по своїх справах йти, не буду їй заважати. Піду трішки пройдуся. І тільки я вже одягаюсь, дивлюсь, думаю, що чого одягати. На телефоні показую мінус 7. А тут Владик дзвонить і каже, що у вас там холодно? Кажу, не знаю, телефон показує мінус 7. Він каже, а у нас вдома плюс 2. Кажу, оце тобі на. І дівчата мені писали, що Таня, ти коли Катя поруч, ти якось так спокійніше. Так, спокійніше. І справа не в тому, знаєте, коли дитина на відстані, те, що ти сумуєш, там ще щось, це зрозуміло. Але і хвилювання за дитину, коли вона в Києві, а ти ні, якось так. Дійсно, воно видно, хоча ти можеш про це не казати і все, але ви навіть бачите те, про що я ніколи і не кажу. Дякую вам велике за таке розуміння і те, що ви помічаєте, те, про що я вам не розповідаю. Дякую вам велике. Ми вчора приїхали, я вже нікуди не ходила в магазини, щоб там купити щось їсти. У Каті були макарони, подивилися сир ще, як Катя каже, норм. Кетчуп був. І ми отом макарони з сиром, з кетчупом поїли, а зараз буду йти щось купувати, їсти. Зайшла зараз в сільпо, подивлюся, що мені там треба, що мені там... Я завжди, коли приходжу в магазин, дивлюсь, які продукти мені подобаються, і потім я вже вирішую, що я буду готувати. Хотіла взяти капусту, зробити овочевий рагу, Катя просила, але капусти щось я не бачу. Треба взяти цибулі, буде, моркву я Каті морозила, морква є. Капуста тільки ось така синя, ну на овочеве рагу вона не піде. Так, томати. 90 гривень за кілограм перець такий 159 гривень. Жовтий та червоний. О, у нас вдома, коли я була, такий сир був, ціна тижня 51. І тут Катя каже, мама, я ще хочу. Я ще, каже, хочу ліниві вареники, то я візьму такий один сир і сметанку. О, теж ціна тижня, 37 гривень, я коштувала 54, ось таку візьму. Так, добре. Ще Катя казала, щоб я взяла кетчуп. Ні, не такий. А, чумак, чумак лагідний. У нас вдома він був ціна тижня, тут немає ціни тижня. Але не такий, вона казала, щоб я... Ой, дівчата, я вдома взяла ось такий по ціні тижня. Тут він коштує 32 гривні, я взяла за 19. Який це дракон. Такий гострий. О, а той, що Катя хотів, а може це застав? А, теж для шашлику. Ну, візьму, нехай буде для шашлику. Візьму такий. 47 гривень ціна тижня. Чорний шоколад з лимоном. Світоч. По 19 ще є молочний з білим шоколадом. Але я молочний шоколад не дуже люблю. Я взагалі його не їм, чесно кажучи. Якщо, то тільки чорний. О, і ще візьму роліні з бринзовою та шпінатом. До кави буде. Ми таке до кави любимо.
Занесла покупки вже додому. Хотіла трішки пройтись, прогулятися. Катя дзвонить, каже: мам, ти далеко не ходи від дому, щоб я не хвилювалася, бо вона там поїхала вже по справах. Бо вона знає, як мама любить ходити, прогулюватися. Я не можу сидіти в хаті, чесно кажучи. Ну, такі обставини, то так по дворі трішки пройшлась. Та й все. Планували з Катєю поїхати в метро, але вона каже, повітряна тривога, метро не працює. То я зараз буду вдома, поприбираю трішки. Знаєте, три тижні, воно то і чисто, але три тижні нікого не було в хаті. То так, освіжити, ще щось. Якось так. Така краса. Це біля торгівельного центру. Так, в Києві плани змінюються. Щохвилини, я б сказала так. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings. Пройшлася трішки по торгівельному центру. В магазини не заходила і навіть не було бажання. Інколи бувають такі моменти, коли хочеться просто змінити картинку в очах і пройтись, подивитися, змінити картинку в очах. Та це про що я і кажу. Це я сьогодні і зробила. Пройшлась, подивилась, як в Києві, що. Я не знаю, як це що називається, я йду, я так замерзла, що це цінятко. А я дивлюсь, а люди йдуть без шапок. Ну я розумію, що може не очікували, що буде морозяка, та не наділи, але вони так повільно йдуть. Що вони адаптувалися? Я йду, не знаю, тут уже все пече від вітру, коли вітер йде, так взагалі начебто, знаєте, як... От по-різному. І до морозу люди відносяться. Ось так. Хтось так, бо шапки повільно. А я бігом замерзла. Боже, обличчя червоне. Тут затишок, вітру немає, то капець. Що у мене з обличчям буде, я не знаю. Це знаєте, Таня все казала у грудні місяці. Майже весна, майже весна. На тобі, Таня. Щоб ти трішки зими відчула.
О, знов вітер пішов.